Юрій Каліберда приходить рибалити на центральний пляж Запоріжжя щомісяця. Каже, останнім часом рівень води значно підвищився. Кого піймали? Карася. Це в нас вважається як сама делікатесна риба. А чого? Сама вкусна. Вчора вода була, воно, де машини стоять. Отам була вода, а сьогодні трошки впав. Такого не було раніше. Рибалити сюди приходить і Анатолій Міленчук. Чоловік каже, за останні 4 дні рівень води у Дніпрі помітно підвищився. Показує, наловив маленьких карасів. 8 котиків. Не в домі, а на вулиці. Я їх кормлю. Я живу тут 62-го року. І це вперше я бачу. Вперше, що такий рівень води. Если так сказать примерно, то метра на 3-4 поднялся он. Весняна повінь позитивно вплине на нерест плітки, карасів, ляща та сазанів, каже головний спеціаліст відділу іхтіології Держагентства рибного господарства в Запорізькій області Максим Брунзюк. Якщо рівень води різко не впаде, тобто не буде різкого осушення, ми матимемо велику, скажімо так, стрибок популяції саме фітофільних видів риб внаслідок вдалого нересту 2023 року. За словами Максима Брунзюка, разом з підвищенням рівня води збільшилась і кількість браконьєрів. Якщо порівнювати з весною 2022 року, то суми збитків значно збільшилися і збільшилась кількість заборонених знарядь лову. Наприклад, за місяць весняно-літньої нерестової заборони майже 600 тисяч гривень збитків задали браконьєри лише за квітень. Карина Галунова, Суспільне новини, Запоріжжя.